Напередодні заходу запрошення з підписом заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Олександра Трайтлі на діалоги отримали керівники територіальних органів міністерств, центральних органів виконавчої влади. Окремі запрошення надіслали до університетів. Біля Палацу культури збираються студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова та Чорноморського національного університету. 18-річний Владислав Палі пропустив предмет правознавства, аби прийти сюди. Заняття не закінчились. Заняття ще не закінчилися. Ми якраз замість пари пішли сюди. Наш викладач нас попросив. Поки нічого не знаю про формулу. Прийшов послухати, не цікавився. Чому захід відбувається в робочий час, запитали у голови облдержадміністрації. Це неправда. Були просто всі запрошені, бажаючи прийняти участь в цьому діалозі. Без примусово, без якоїсь вказівки. Такого нема. Це неправда. Вхід був вільний, ми всіх попередили, і це було без наказів кинути роботу, відійти від навчання і те, що може бути під цим питанням. Волонтери і представники громадських організацій та формувань, які раніше вже брали участь у обговоренні формули Штайнмайера, запрошень не отримували, говорить представник громадської організації «Бузький гард» Ілля Зелінський. Про захід цей ми дізналися з соціальної мережі, коли виклали пост про те, що зганяють бюджетників сюди. Ну, я був дуже здивований, тому що є і представником ветеранської спілки, яку теж сюди ніхто не запрошував. Ну, власне, прийшли, щоб висловити свою позицію щодо цих всіх мирних діалогів, тому що, ну, на мій погляд, це добре їх проводити тут, але нехай, якщо наші представники Офісу Президента настільки довіряють ОБСЄ, нехай вони під гарантії безпекові ОБСЄ поїдуть і проведуть такий захід на окупованих територіях. Я гадаю, що в них це не вийде. Ось. Ну, тому прийшли почути, що нам пропонує влада, висловити свою позицію. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік пояснює це так. Та нема такого утримання. Всі були проінформовані на сайті. Ну, це було доступно. Ну, це не було. Сьогодні приходьте, бо на 16 годину зустріч, а в 16:30 всіх повідомили, що буде така зустріч. Це ж було зараз заздалегідь. Початок зустрічі анонсований на 13:00, проте через затримку в київської делегації її переносять на годину. Кількість людей у залі зменшується майже вдвічі. О 14:00 заступник Ради національної безпеки і оборони України Сергій Кривонос та заступник міністра закордонних справ Василь Боднар на сцені. До них звертається голова Миколаївського нацкорпусу Денис Янтар. Перші кроки, які ви кажете, що потрібно довіритись тій стороні, а також зробити дзеркальне розведення, то ну, ми вже це проходили. Тобто був 2015 рік, був січень, був Маріуполь, коли Широкіно було демілітаризованою зоною, і потім з нього якась паскуда випустила касету «Граду». І тоді потрапило не до військових, а якраз потрапило до цивільного населення ці снаряди. І тоді ми понесли втрати цивільного населення. Оце перші наслідки, які були згідно тих пропозицій, які зараз робить також теперішня влада. Це якраз екскурс в історію. Я не бачу гарантій того, що це не повториться. Немає довіри до агресора і ніколи не буде. Поки триває війна, ми не можемо вірити Путіну. Тому формат є не двосторонній, а чотирьохсторонній, де свого роду з нашого боку, на нашій стороні, виступає Німеччина і Франція. Вони виступають за територіальну цілісність і за суверенітет України. І допоки ми будемо тримати так само з ними нормальний прагматичний діалог, до того часу вони будуть підтримувати саме наш підхід до врегулювання конфлікту з Росією. Висловила свою позицію волонтерка Ірина Абрамова. Звернулася до заступника Ради національної безпеки і оборони Сергія Кривоноса. Ви давали клятву берегти територіальну цілісність держави. Ми говоримо про те, що ми згідні дзеркально відвести війська. Після того, як у Станиці Луганській вони вже не відвелися дзеркально. Ми тепер наступимо на граблі, ще раз попляшемо на їх. І в кінці кінців, що ж там то є України, так? 7% вже окуповано у нас, давайте ми окупуємо далі. Слово бере голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік, що викликає незадоволення публіки. А скажіть, будь ласка, перші кроки. Зараз дамо. Я хочу, послухайте. Ми ж зібрались поспілкуватися, а
не покричати. Давайте. Депутатка Олена Кисельова зачитала уривок з Біблії. І врочують рани народу моєго легкомисленно, говоря мир, мир, а мира нет. Это Езекіль 8:11. Поэтому я рекомендую вам, когда вы едете на диалоги про Украину, не прикрываться мнением народа, а слышать народ до того, как принято решение. Сегодня в зале вы неоднократно услышали: не верю, не понимаю, не знаю, как буду действовать или как будет действовать власть. Это три ключевые фразы, которые власть сегодняшняя должна слышать. Зустріч тривала 2 години. Заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони України Сергій Кривонос підбив підсумок. Я дуже радий, що я чую цікаві і реально болючі питання, і люди розуміють, що трапиться. І я абсолютно підпишусь під тими словами, тому що також я кажу, що нема інформаційної взаєморозуміння, є певний інформаційний вакуум, і також це буде враховано, я це донесу, що частіше спілкуватися, частіше зустрічатися, чути один одного. І спочатку правильно, спочатку думка, потім дія. Це дуже важливо. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.